Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Владико і Господи Ісусе Христе, Боже наш, що учням своїм святим і славним і чистим апостолам сказав, пророки і праведники, многі жадали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас удостої святу Євангелію твою чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих твоїх. Амінь. З Євангелія від Матея. Сказав Господь, глядіть, щоб ви ніким з оцих малих не гордували, кажу бо вам, що ангели їхні на небі повсякчас бачать обличчя мого Отця Небесного. Бо Син Чоловічий прийшов спасти те, що загинуло. Що ви гадаєте? Коли хто має 100 овець і одна з них заблудить, чи він не кине 99 у горах і не піде шукати тієї, що заблудила? І коли пощастить знайти її знову, істину кажу вам, що він радіє нею більше, ніж 99, що не заблудили. Так само і в Отця вашого Небесного. Немає волі, щоб загинуло одне з тих малих. Коли брат твій завинить супроти тебе, піди і докори йому віч-навіч. Коли послухає тебе, ти придбав брата твого. Коли не послухає тебе, візьми з собою ще одного або двох, щоб усяка справа полагоджувалася за словом двох або трьох свідків. І коли він не схоче слухати їх, скажи церкві. Коли ж не схоче слухати церкви, нехай буде для тебе як поганин і митар. Істину-істину кажу вам, усе, що ви зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі. І все, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Істину кажу вам ще раз, коли двоє з вас згодиться на землі просити, щоб там не було, воно буде дано їм моїм Отцем Небесним. Буде двоє або троє зібрані в моє ім'я, там я серед них. У сьогоднішній праздник Святого Духа ми чуємо ще раз слово Ісуса, в якому, читаючи Євангеліє від Матея, через яке вчимося бути церквою. Знаємо, що для первісної спільноти перших християн Євангеліє від Матея було свого роду конституцією церкви, що означає бути спільнотою. Для цього ми чуємо в сьогоднішньому Євангелії, що як потрібно у спільноті діяти, тобто розв'язувати справи, як необхідно один одного слухати, один одному прощати, разом спільно молитися для того, щоб отримати те, що просимо, отримати спасіння. Але також Ісус показує у цій молитві, тому що кожному з нас є Дух Господній, якого ми отримали, Дух Святий, який зійшов і торкнувся кожного з нас у святому таїнстві миропомазання. Ісус також учить нас спільної, уважної поваги і турботи один за одного. Бо кожен з нас перед Богом є рівний, і кожен з нас голосить Євангеліє, слово, яке прийняв від Отця. Господи Ісусе, торкнися наших вух, щоб ми могли слухати Твого Святого Духа. Торкнися нашого серця, щоб ми могли палати Його любов'ю. Навчи нас приймати Його дари і Його плоди, дарувати у щоденності нашим братам, нашій спільноті. Допоможи нам бути такими, якими Ти нас хочеш мати, згідними з Твоїм Словом. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.